те, що ми зараз спостерігаємо в Польщі, це є боротьбою з привидами минулого. Тобто боротьба з привидами, вона в принципі не має жодного сенсу. Проблема в тому, що знов таки, коли польські політики апелюють до того, що в Україні відбувається бандеризація, ми тут, скажімо так, намагаючись оцінити масштаби цієї бандеризації, дуже легко можемо з'ясувати, що польські політики борються з тим, чого в Україні не існує. Якщо подивитися, наприклад, статистику запитів до Гугла, то ми побачимо, що за запитами Бандера або УПА в Польщі значно більше таких запитів, ніж в Україні. Причому в Україні за останні 5 років кількість таких запитів про Бандеру або про УПА поступово і постійно зменшується. В Польщі навпаки збільшується. Іншими словами, так півжартом кажучи, бандеризація відбувається не в Україні, а в Польщі. Тобто це якісь такі абсолютно віртуальні медійні факти, які не мають стосунку до українських реалій. Тобто, знов-таки, це боротьба з привидами. Знов-таки, коли ми дивимося на комеморативні практики в Україні, коли ми дивимося на зміст освітніх програм, ми бачимо, що місце діяльності Бандери, організації українських націоналістів, бандерівської або української повстанської армії, вони далеко не на першому місці в пріоритетах. Історія взагалі в української влади, на жаль, це на щастя, не є питанням пріоритетним. В нас дійсно є пріоритети дещо іншого гатунку, зокрема, спротив російській військовій агресії на Сході, в Криму.